Українські жінки – найкрасивіші у світі. І це без перебільшення. Особлива любов, повага та шана до прекрасної статі проливається поетичними струмочками і в українській народній пісні. Про жіночу вроду ми сьогодні з вами і поговоримо. Вітаю вас, дорогі друзі, на першому національному музична програма для всіх поколінь «Фольк Мюзик» і я, її ведуча Оксана Пекун. Минають століття, змінюється уподобання, але не змінюється краса української жінки, як і краса української народної пісні. І сьогодні красиві, неповторні мелодійні народні пісні будуть виконувати колективи, які завітали до нас у студію з Вінницької області. Отже, зустрічайте ансамблі. Дивосвіт, села Наддністрянське, Муровано-Королевецького району. Калинонька, села Карбівка, Гайсинського району. Рідня з міста Гайсина. Дорогі друзі, а я нагадую вам, що саме ви інтерактивним голосуванням визначаєте пісню-переможця кожної нашої програми, телефонуючи або відправляючи смс за номером 702. Всю необхідну інформацію ви бачите зараз на екранах. А ми розпочинаємо голосування за пісні, які прозвучать в сьогоднішній програмі. І неважливо, хто виконував пісню – аматорський колектив чи популярний виконавець. Головне в нашій програмі – це пісня. Отже, дивіться, визначайтесь і голосуйте. Село знаходиться на високому березі Дністра. Тут ростуть сонтрава, горецвіти, ковила, а місцеві жителі люблять співати народних пісень. Запрошуємо вас у Наддністрянське, Муровано-Королевецького району Вінницької області. Чудом природи та окрасою всієї України називала Поділля видатна українська поетеса Леся Українка. А в Муровано-Королевецькому районі цих чудес та окрас предостатньо. І усі вони вражають своєю оригінальністю та неповторністю. І ось вона, перша оригінальність. Це приміщення міського будинку культури в Мурованих Курилівцях. Тут все оздоблено деревом руками майстрів Західної України. Надзвичайно вражає своєю індивідуальністю стеля будови. Уявіть собі, що на її поверхні розташовано близько 400 різьблених тарілок, орнамент кожної з яких не повторюється. Ще одна оригінальність Муровано-Королевеччини, що займає визначне місце серед наймальовничіших куточків Поділля – село Наддністрянське. Жителі цього села надзвичайно пишаються своєю історією та з особливою теплотою передали її нам. За місцевою легендою, колись тут був березовий ліс, звідти і перша назва поселення – Бережане, Бережанка, а згодом і Березова. Тутешні жителі займалися переважно гончарством, виготовляючи вироби для власних потреб та продажу. Неодноразово, як свідчить історія села, це поселення знищувалось розбійниками. Сучасна ж назва поселення виникла через певний час, завдяки своєму географічному розташуванню на високому березі повноводного Дністра. Цю місцевість стали називати Наддністрянське. І ось ця чарівна річка Дністер. Люди кажуть, що коли тут співав півень, його було чути аж на три області – Вінницьку, Хмельницьку і Чернівецьку. Є у Наддністрянському і свій музей побуту. Тут зберігаються речі перших поселенців села, їхні предмети вжитку. Серед таких речей – ткацький верстат, якому вже понад 100 років. Пані Надія, тутешня народна умілиця, радо погодилася розповісти нам, як же тчуться рушники та килими. І разом з нею ми завітали до окремої кімнати музею, яку називають хатчиною. Пані Надія, ми зараз знаходимося в хатчині, так? Хатчині. Як зараз кажуть, кухня. Кухня. Так? В хатчині, так. Я зрозуміла, стоїть завжди верстат. Да. Так. Щодня. І ми звикли, що всі завжди там рушники вишивають, там, так? А ні, ви тщете? А я не вмію вишивати, а робити на верстаті вмію, а вишивати не вмію. Ну, а як же ж ви його робите? Розкажіть, як от. Ну, так от дивлюся, там такі воно, ну, як же це казати, тако, як все тут ото роки. Ти здовжна, той навій навивається, воно. Так. Я туди завиваю, ти туди заробляю його. Оці торочки, оці ниточками? Так, да, да. А туди відробляю тако, як цього окрайний. А туди вже далі відробила і вже починаю квітки робити. Павучки. В общем, все павучки йдуть. То все робиться на верстаті? На верстаті все руками. Не вишивається? Ні, все, все руками. Ще з малку ця працьовита жіночка тче на верстаті. Тож за своє життя назбирала чимало робіт. We'll be right back.
Дорогоцінним скарбом і надбанням села Надністрянське є люди, українська пісня і колектив, який зараз на сцені фольк-мюзик. Зустрічайте ансамбль «Дивосвіт». Про свекруху не співають. Що тільки про неї не говорять, але ж свекруха теж людина, теж жінка, її треба розуміти і підтримати. А яке ставлення у вас до свекрухи? Ви знаєте, надністрянські свекрухи і невістки не такі. Це дружні люди, які довгими зимовими вечорами на своїх ткацьких верстатах чуть ось такі прекрасні вироби, які ми сьогодні привезли вам до Києва. О, яка краса. Це своєрідна дорога, яка пролягла від Надністрянського краю до столиці. Саме до вас, Оксано. Дякуємо. Дякуємо вам за подарунок. Пані Оксано, завдячуючи вам особисто і вашій прекрасній передачі, сьогодні ми змогли побувати з нашим колективом у столиці і на вашій сцені. Від імені Надністрянської територіальної громади я хочу вручити вам ось цей прекрасний свіжоспечений хліб, який ми спекли із пшениці, вирощений на сонячних полях Надністрянського. Але наша Надністрянська земля славиться не тільки хлібом. Наша Надністрянська земля славиться і вирощуванням винограду, і яблук. І коли ви поглянете на наш кошик достатку, то ви побачите, що тут смачні яблука, гарне запашне виноградне вино з Надністрянського і, звичайно, українське сало і ковбаса, яку так всі полюбляють. На здоров'я вам! Дякуємо щиро! Дякуємо вам за подарунки, дякуємо за корзинку достатку і цю веретку. І щиро вам вдячні за пісню, а її буде переспівувати наша гарна і чарівна співачка Анна Сінгаєвська. Свекрушеньку мати, щоб я її навчила в решеті гуляти. Щоб я її навчила в решеті гуляти. Гуляй, гуляй, свекрушеньку, ходь на одній ніжці. Будеш знати, як ходити молоді невістці. Будеш знати, як ходити молоді невістці.
гуляй, гуляй, свекрушеньку, з вечора до ранку. А я собі молода, я піду на гулянку. А я собі молода, я піду на гулянку. Чому пчоли не йдуть в поле, чому не рояться? Чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться? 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 Молодець, Анічка, от я знаю, що ти не боялася виходити заміж, і свекрухи не боялася. Я знаю, що ти багато на свекруха, так? Так. Я дуже вдячна Богу, як співається в цій пісні, за те, що в мене така чудова і добра свекруха. А ми от взагалі говоримо про жіночу красу в нашій програмі. От як ти намагаєшся зберігати свою жіночу красу, як ти її бережеш? Ви знаєте, я думаю, Оксано, що кожна жінка знає залог успіху жіночої краси – це гарний, добрий мужчина на ніч, зранку, в день і перед обідом. О, Боже, це чудово! Дорогі дівчата, майте на увазі! Чоловіки, і теж ви майте на увазі! Анна Сінгаєвська у Folk Music!